Повертаємось до студії громадського. Дуже раді ми бачити тут чоловіка в формі. Доброго вечора вам. Дорогочка. Михайла Гаврилюка, якого ще знають як козак Гаврилюк. Був у нас тут Володимир Парасюк недавно. Оце для мене з приблизно тої самої серії. Ви як до Володимира Парасюка відносите? Ну, як до нормальної людини, як до патріота України. Угу. Скажіть, але він вже форму не носить, а ви ще носите? Бо я вчора лиш прибув з АТО. Угу. От. Ну, поки ми ще гражданської одежі в мене немає, бо поки ми ще цих 9 місяців воюю і воюю. Ну, я думаю, що на наступний раз, якщо я до вас прийду, може, я вже буду і в костюмі. Ну, костюм як костюмі, ну, у вишиванки точно. Вишиванки. А? Ми перед тим, як далі задавати питання Михайлові Гаврилюку, скажемо, що в нас є скайп, громадське нижнє підкреслення ТВ. Якщо у вас є запитання до Михайла Гаврилюка, ми з задоволенням дамо вам можливість їх поставити. Чекаємо ваших запитань, насправді, з нетерпінням. І також слідкуйте за нашим твіттером, ви можете задавати питання Михайлові Гаврилюку в моєму твіттері, на твіттері громадського ТВ, а також можете задавати мені безпосередньо через Фейсбук. Всі питання поставимо, дуже радо. Михайле, то у вас є, я про ваш гардероб хочу просто запитати, мені так дуже цікаво. То у вас є вишиванка? Мама є. Вишила? Чи дівчина? Подарили на Майдані. На Майдані подарили? На Майдані подарили мені 4 вишиванки. 4 аж? 4 аж вишиванки. От. І зараз маю 4. От я думаю, коли я їх буду одягати, то не було коли. Тепер от підвернувся случай, от і буду одягати їх, коли буду ходити на роботу у Верховну Раду. Красивенько вишиваночки прийшов собі. Ага, будете ходити в вишиванках, ага. Ну, якихось штанах, не військових будете. Ну, та що вже, звісно, не військових. Придумаю, що штанів. Може, і в шароварах, а може, і ні, ну там побачимо. А ви кажете, що повернулися з АТО. А вчора був. Де ви були, що у щасті, робили? Ну, та ж отряд Золоті ворота. Ворота, да, Золоті ворота. Козаки мої знаходяться зараз у щасті. От, і от і вчора... Що там в щасті, до речі? Ну, в щасті воюють, в щасті стріляють, повним ходом війна йде. Ми чули про те, що російські війська підтягнулись до Веселої гори. Ви, мабуть, знаєте, де це, якщо ви в щасті були? Так, Весела гора – це з другої сторони річки, якраз яку ми не контролюємо. Да, вони зараз там, на тій висотці знаходяться. От. Стріляють, наші дають відповідь. От, міст наш і з цієї сторони річки теж наша територія. Ага. І Золоті ворота не відступають з цієї території і не збираються відступати. Ну а куди відступати? Там наші люди, там наш український народ, і ще на цій стороні, де знаходяться наші війська, ще знаходиться там дитячий дом сирот. Інтернат. От. Інтернат, все правильно. От ми теж до них заїжджали, теж їм завезли трошки їсточки, бо теж у них тяжко з продовольствям. От ми їм завезли. О, так що куди відступати? Нема куди. За нами вже і Київ недалеко, так що, якщо будемо так відступати, та да, ми так усю Україну здамо. Не зовсім далеко. Тим не менше, я от дуже уважно багато разів подивилась ваше інтерв'ю з Майклом Щуром на ВТ1. Ну, було діло. Які ваші враження? Ви дивилися на себе? Я не дивився, бо не було часу мені колонего дивитися. У мене зараз взагалі немає часу, навіть коли дивитися телевізор, бо ще все зайнятий, то кажу, лише учари прибув. От, і то поки виспався, поки що до чого. А що ви там робили? Я знаю, що ви командували однією з рот, якщо я не помиляюсь, так? Ну, рота – це забагато, це була наша козацька рода. У мене було відділення. Відділенням команди? Відділенням, так, це було відділення, і я був старший у всім відділенні. Ага. До речі, от цікава річ, ви від Народного фронту були ж, правильно? Народний фронт... Балотувалися. Ну, мажоритарником... По мажоритарки, так, да, ну, видвинув Народний фронт. І в Народному фронті є Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ, він також є одним членом цієї команди, так? І ну, я, да, наприклад, зустрічалася з батальйоном «Золоті ворота» в місті Щастя. Ага. І біля міста Щастя, в Сабівці, тоді, коли був поранений командир «Золотих воріт» батальйону, ага, ви ж, мабуть, пам'ятаєте цей випадок. Ви якраз десь мали приїхати, тоді не приїхали. І тоді бійці дуже нарікали на Арсена Авакова. Нарікали через що? Через те, що їх не обстріляних, без
належного озброєння, без належних навичок, тому що майже одразу відправили як елітний підрозділ. Ярослав Новаков багато про це писав в Фейсбуці, що це елітний там батальйон, що вони там молодці еліти і так далі, в Луганський аеропорт. Це було кілька днів буквально до того, як Луганський аеропорт був захоплений, коли зайшли перші регулярні війська російської армії, зокрема псковські десантники. Я думаю, ви пам'ятаєте вже цю всю подію. Спочатку наші українські війська наступали, і була думка про те, що от-от буде взяти місто Луганськ, так? Контролювали Луганський аеропорт багато місяців. Туди золоті ворота пришвартували, так можна так сказати, які були абсолютно ненавчені. Там були великі втрати серед бійців батальйону. І вони дуже нарікали, що їх, зокрема, і міністри, і говорячи, що вони елітний підрозділ, нічого не давши їм при цьому, відправили в одне з найгарячіших на той момент місць. Що ви про це скажете? І чи нема у вас претензій до Арсена Авакова за оті події? Дивіться, що я вам хочу сказати. До цього, як туди піти, нас тренували. Ми проходили тренувальну місячну тренувальну. Ну, а більше був би це мирний час, можна було б більше тренуватися. Перед тим, як видвинути на передову, перед тим, як йти воювати, перед кожним була поставлена задача. Ви готові? Хто не готовий? Там нікого силком туди ніхто нікого не тягнув. Перед тим, як йти воювати, усіх задавали так само, і мені задавали таке питання. Ти готовий? Так, я готовий. Я готовий. І йшов. Бо я сам, якщо людина, наприклад, би сказала, що вона не готова, значить вона би нікуди не пішла. А у вас була до цього якась підготовка військова? Я в армії служив. Ага, в армії. Пограничником був, да. Ну і тут мене під училище, місяць пройшов обучення, так що наповнили мені, як пользуватися автоматом. От, так що туди, як йшли в нас люди, вони усвідомлено туди йшли. І всі йшли, ніхто туди силою нікого не гнав. Так що тут нема зараз кого свинити, кого шукати. Але у вас немає претензій щодо, я розумію, так, щодо того, що не було достатньо озброєння, і, в принципі, людей, які до цього не були жодного разу в зоні АТО, кинути в Луганський аеропорт було, ну, занадто, м'яко кажучи. Що я можу сказати, що це озброєння? Автомат є вже хорошо, це вже зброя дуже страшна. Автомат. Говорили, до речі, про те, що і автомати були не на кожного тоді, в той час. Не знаю того, але слухи йдуть, автомати є на кожного. І тоді в липні були на кожного, в кінці липня. Що насчет автоматів? Автоматів у нас вистачає. Автоматів, пістолетів, цього нам вистачає. От. Ну, з часом, ну, ви знаєте, що 23 роки. У нас армія не укріплювалася, у нас армія, наоборот, йшла на уніщення. І кожен раз все уніщували. Тут за такий короткий період йти воювати і дати все, і зразу цього не може такого бути, бо як зразу 23 роки воно уніщалося, і тут за один день це все зібрати і це дати нашим воїнам. Цього не могло бути. Ну, зараз у нас вже більш-менш є, чим воювати. І зараз, як говориться, нам не страшний сірий волк. А чим вас є зараз воювати? Чим золоті ворота є озброєні зараз? Мають якусь бронетехніку? Бронетехніки, скільки одиниць? У нас бронетехніки нема, але є другий підрозділ, є регулярна армія, яка це все має, яка прикриває нас вогнем. Іде у вас спочатку, що є автомати? У нас автомати, пістолети, для зачистки города цього хватає. В першу чергу йде артпідготовка. У регулярної нашої армії це вже є. Іде артпідготовка. Вони заданий квадрат прострілюють, і ми ззаді лише йдемо вже і зачищаємо його. От, для того там не та раба танків, БТГ-рів або ще щось. Тобто важкого озброєння у вас так і немає? Немає. Немає. Ну, для цього у нас є... Антон Гарченко був перед вами ж в цій студії. Ви з ним привіталися, ще бачите. Він сказав, що він займається якраз озброєнням добровольчих батальйонів, які підпорядковуються Міністерству внутрішніх справ. Угу. І що зараз вони там дістали для них і техніку, і бронетехніку. Для вас не дісталося, ну, для золотих воріт? У нас поки, знаєш, піде наша очі, теж не все зразу. Дійде до нас очі і достанемо ми зброю. Михайло, але те, що я говорю, це ж для вас не новина. Тобто бійці ж, мабуть, і вам говорили, що нас відправили в Луганський аеропорт, що і були втрати там серйозні. Дивіться, то, що було втрати. Наші хлопці в Луганську були, вони і в Луганську були всюди. Ну, де на війні не буває втрат, ну скажіть. Та ж всюди, це ж війна, це ж не парад або ще ж, це ж війна. Ви нікого не звинувачуєте в тому, що це була неправильна тактика?
Та правильно, та кого зараз звинувачити, якщо вже воно пройшло, понімаєте? Ну, кого зараз ми знайдемо винного? Ну, Галатея, от вже наказали, от вже його сняли з посади. Цим ділом зараз воно просто все йде за скрізь. Ну, ви підпорядковуєтесь діло... Міністерству внутрішніх справ. Да, Міністерство внутрішніх справ, дивіться. Всі ці справи, це все розслідується. На все йде розслідування, розслідування, прокуратура цим займається серйозно. От, ну... Що зараз розказувати, якщо ще ми не знаємо результат кінечний? Коли ми будемо знати кінечний результат, що там і як воно зробило, що розслідувало? Бо зараз ми почнемо розказувати щось не то, і вдруг спугнемо ту винну людину, яка винувата у цьому. Я зараз щось розказував то, що цього не треба, наприклад, говорити. У нас є скайп. Якщо в нас буде тільки скайп, говоріть мені зразу. До Михайла Гаврилюка, в кого є питання, радо послухаємо, радо поставимо йому. І радо, я думаю, Михайло Гаврилюк відповість на ці питання. Ви в інтерв'ю для Майкла щораз сказали, що освіта нікому ще не помогла. Ви і далі так думаєте? Ні, я не то мав у виду. Ну, у вас немає вищої освіти, ви сказали, а що освіта дає? Я освіта, освіта потрібна, я говорив все просто. Ага, потрібна. Так, да, освіта по-любому потрібна, але якщо людина хоче мати освіту, наприклад, так. Я беру на себе, я, наприклад, не маю освіти. От, ну, з часом вона у мене буде. От, освіта по-любому ви потрібна. Ви вже подались кудись? Подався, подамся ще. А ще подастись? Подамся, да. От, освіта по-любому потрібна, бо ви кажете, що... Тоді я сказав, що, що я мав в виду, що да, у нас з освітою, да, сиділи люди з освітою. Ну і до чого вони довели з освітою, які до цього сиділи там люди? Ну, довели до того, що ми зараз маємо у державі війну. Ну, але, Михайло, сильної... може варто нам людей з освітою, які би не довели? Ну, не всі ж з освітою такі погані. В першу очередь. Довжна бути, як я говорив, і я наполягаю на тому, що в першу очередь довжна бути людина патріотом. Він має любити свою Україну, він має любити свій український народ. Во, що в першу чергу має бути. Але ж ви розумієте, людині. Михайло, от про вас дуже часто говорять, що ви хороший хлопець, але хороший хлопець – це не професія. Ну, саме головне, що патріот України, во, що саме головне. А все остальне воно здобудеться. Саме головне, щоб був хорошим руководителем. От я, наприклад, хороший руководитель. Так, ви розказували, що ви були прорабом. Я думаю, всі бачили це інтерв'ю в Майкла Щура. Ви були прорабом, перепрошую, будували триповерховий будинок, мабуть, десь в Росії. Так, було таке діло, під офіси. От саме головне, що у нас час. Саме головне бути організатором. Якщо ти організатор, ти вмієш розставити людей, кожен на своє місце робоче, і людина туди відповідає за свою роботу. От юрист за своє діло, економіст за своє роботу. А ви за що будете відповідати? А я буду дивитися, чи правильно вони працюють. А як ви зрозумієте, що вони правильно працюють? Ну, як так слідкувати за ним? Ну, ж як правильно? Так слідкувати, слухати, що вони розказують. От, а з часом дивіться. Це зараз місяць-два, це таке. Ну, я зараз уїду цю історію. А якщо їдете, от якщо вам не вдасться, якщо ви не будете зрозуміти, що таке, ну, може так бути, не всі ж надаються, ну, правда? Ну, почекайте, я хороший ученик, ви ще не знаєте, який я способний ученик. Як ви вчилися ученик. В школі? У школі як я вчився, ну, як вам сказати? Нормально. Ну, як, двійки були у вас? Ну, в кого не було двійок у свій час? Та що у кожного ученика, і хто, у кого раз у місяці, раз у два місяці, по-любому були двійки. От, ну, таке діло, це таке. А який був ваш улюблений предмет? Фізкультура. Фізкультура, ясно. З вами улюблений предмет – це фізкультура. Урок, то есть. Яким ви от, бачите своє місце в Раді? Що ви хочете там робити? Що я там хочу робити? По-перше, я там хочу добиватися справедливості. Це в першу очередь. А що для вас справедливість? Ну, в даний момент ви знаєте, що наша Україна до цього часу, до цих виборів нових, вона состояла з одної корупції, з одної зради. Усі всюди зражували, усі всюди розкрадали і унічтажали нашу Україну. От, я, наприклад, хочу цьому поставити крапку. Хочу поставити крапку, щоб цього не було. Яким чином? От ви говорите, почекайте. Да. Я слухала дуже уважно ваше інтерв'ю. Вам би економісти відповіли, що якщо люди перестануть красти, як ви говорите,
Ви казали, що в нас зразу буде мільйон в кожного. То все-таки не буде так. Треба працювати, а не лише не красти. Та почекайте, та дивіться, хоч хто би не прийшов до влади, хоч хто би не прийшов до влади, все одно простій людині і всім остальним все одно треба працювати. Ну, невозможно таке, що хтось прийде до влади і комусь буде просто гроші капати, капати. Ну, ви ж казали, що у нас буде як в Дубаї. В Дубаї, це нашим дітям буде. Це нашим дітям. Ну, дивіться. Тільки нам треба працювати. Дивіться, давайте ми з Дубаєм рішимо. Дивіться, якщо логічно так подумати, у нас, починаючи від маленького чиновничка і закінчуючи до самої верхушки, всі крадуть. Всі крадуть, крали. Зараз, в даний момент, ми будемо це міняти, бо для цього у нас Майдан був, для цього у нас міняється все. А як поміняти? Які закони потрібні, дивіться, щоб поміняти? В першу очередь треба всіх проілюструвати. Усіх повністю проілюструвати, починаючи від самого меншого і закінчуючи до самого вищого. В першу очередь треба цю ілюстрацію. Треба, щоб кожен довів, відки в нього береться оце багатство, відки він це все нажив, за які кошти він це все придбав, він повинен це звітувати перед народом. Це в першу очередь. Во-вторих, я думаю, що все-таки треба, щоб усі люди, усі, не дивлячись, депутат, президент, відповідав за свої вчинки. За свої вчинки, за свої поступки. Для цього він повинен бути неприкосновенний. Неприкосновенний, зняти цю неприкосновенність, щоб зняти неприкосновенність, щоб він був прикосновенний, щоб можна було його прикосновувати і спитати. Якщо він, наприклад, зробив це неправильно, щоб він міг відповісти за це. Тепер візьмемо Дубай, ви насчет Дубаю. Якщо оце ми все унічтожимо, оце все зло, яке в даний момент у нас розкрадає, яке в даний момент унічтожає, та що? Якщо той 10 мільярдів украв, той 5 мільярдів, той вообще скільки, той вообще скільки. Ну, є таке, ви, якщо це розібратися, ви бачите, то скільки краде. Якщо це все не красти, якщо це перестанеться, оце розкрадання нашої України, нашого бюджету. Тоді що, наша дитина не може родитися, лучше тій дитині. Якщо не красти, лучше тій дитині віддати той мільйон, правильно? Ну так, якщо подумати, роздуматися. У Дубаї, дивіться, там пустиня, і вони як хорошо живуть. У них і нафта. Ну, нафта є. Ну, в них і дороге там удовольствие для життя. У них навіть ростуть пальми там, де вони не довжні рости на піскові. Ті пальми їм обходяться там пару мільйонів у рік за їхнім обслуговуванням, одна пальма, бо вони її поливають, там ще одне, ще друге, ще третє. У нас дуже родюча земля, у нас води хватає, чорнозьому землі хватає. І саме головне, що у нас дуже роботящі люди, ось що саме головне. От. І у нас все є. Ми можемо набагато круче жити, тих Дубаїв навіть. Михайле, ви, але ж ви, оскільки вам років? 35. 35. За 35 років ви кажете, що для вас зарплата в 5 тисяч – це якісь страшні гроші. Не страшні гроші. Дивіться, насчет тепер, що насчет… Ні, я просто до чого. Ви про зарплату зараз кажете, я до чого. От ви кажете, що ви працювали прорабом, тобто ви також працювали, ви там не дармували, так? І тим не менше не заробили якихось статків. Це через те, що у нас корупція, чи через те, що ви погано працювали? Ні, через те, що у нас… Чи через те, що у вас освіти немає відповідної? Через те, що у нас зараз в даний момент ударив кризис, і всі свої кошти, які я мав, які я накопив, я уклав у квартиру. У вас є власна квартира? Її вже немає, бо в мене її банк потихеньку забирає. Ну, у мене ситуація така сложилася, таке як Надрабанк у мене є. І всі надходження... Надрабанкове? Надрабанк, так. Я взяв кредит квартиру. Не йдіть тільки в економічний комітет. Бо я бачу, що у вас і фінансів. Неправильний банк вибрали. Прорахували. Неправильний банк, це було дуже давно. Це до того кризису, як в нашій Україні. А де квартира у вас була? В Чернівцях. Звідки ви родом? Так, з Чернівці, от. А чого ви там не балотувались? Бо дивіться, я і звідси не мав балотуватися, я взагалі не звідки не мав балотуватися, бо я знаходився в АТО, і в АТО я воював, до мене прийшли мої козаки, до мене прийшли мої побратимі, і предложили мені тут, і зокрема до мене прийшов і Віктор Романюк, друг мій, який він допомагав, я його знаю. Той, що в Черкаській області балотувався, так? А чого в Черкаській? Ні.
Романівка. А в Київській області? В Київській області, там, де от ви зараз? 94-й округ. Угу. По 94-му, я по 95-му, він по 94-му. Переплутали, бо в 2012-му там були 5 проблемних округів. Один з них був в Черкаській області, в Каневі, да, а один в Київській, правильно. Романюк був в Київській області, тоді ще була ця Світлана Засуха. От, з ним, да, ну і зараз вона так само, вона його зараз так само давить. Опять вона не хоче його пустити. І опять шукають по тій же самій схемі, що той раз його він програв. О, вони там підтусовку свою зробили. І зараз вони так само хочуть зробити. Опять вони на нього тиснуть, опять вони його мучують. Ну, до цього ми вернемося ще. От, окремо це буде окремий розговор. Значить, це ми вернемося насчет цих регіоналів, які недобитки осталися і хочуть далі добратися до влади і хочуть далі уніщожати. Ви як будете з ними розбиратися? Фізично? Ну, я як говорив вже, що фізично що їм поможе? Фізично їм нічого не поможе. Для цього садити за град. Для цього у нас є прокуратура, все правильно. Для цього є у нас прокуратура і пруська прокуратура, ними всіма займається і нехай кожного виновника притягує до відповідальності і нехай садить їх за грати. От, зупинилися ми з вами на чому, напомніть мені. Ой, я вже сама забула, ви так говорили. Я кажу, що в Раді, як ви свою роль бачите? Та про Раду там побачимо, доживемо, побачимо. Насчет того ж я говорив, що у Раді я буду займатися оцими зрадниками, що в нас є, і корупція це у першу чергу. Говорили ми про те, що ви працювали, але так і нічого не заробили. Це через що заробив. Так сталося? Ви сказали про квартиру? Так, заробив на квартиру. Я відставив свої статки, от, уложив в квартиру. От. Ну, кінечний результат. Кінечний в нас ударив кризис, долар почав підніматися. От він не був по 4,50. От. А зараз, в даний момент, він вже 15. І дивимося, що він на цієї отметці не зупиняється, а все вище піднімається. От. Ну, кінечний результат. Зараз ми знаходимо спільну бесіду з Надрбанком. Ну, якось вирішити це питання. От. Ну, я надію, що ми все-таки з ним рішимо. І знайдемо якесь одне ціле. А яка справедлива? От ви кажете, боротися за справедливість. Яке ви справедливе вирішення бачите? Наприклад, проблеми з вашою квартирою. Ну, проблема з моєю квартирою, я думаю, що це я буду з банком рішати. Я вважаю, що так само, як і я попав, так і само і вони попали, бо по деньгам. От, для мене кризис, ну і для них повинен бути так само кризис. Ну, що проста людина повинна страдати, а вони все одно на своїх інтересах стоять. Ну, просто дивіться. Ви будете якось, те, що ви депутат? Ні, зачем? Ні. Ну, а то що дасть? Я ж, коли брав у них кредит, я ж не був депутатом, я був простою людиною. Тож я думаю, що далі ми по-простому, з простою людиною і будемо рішати ці питання. От, я думаю, що ці ситуації вони повинні віднестися з розумінням, бо тоді був долар по 4,5, зараз він 15. Зараз вони мені що предлагають? Вони зараз мені предлагають і по 15, щоб я їм долари віддавав. От, кінечний результат, виходить, що я все скільки платив грошей, все одно кінечний результат я ще більше довжен. Чим я вже виплатив. Добре, повернемось з вами до розмови. Багато в мене питань є до Михайла Гаврилюка, але і в наших глядачів є питання до Михайла Гаврилюка. Доброго вечора вам. Назвіться, будь ласка, скажіть, звідки ви, і ми чекаємо вашого питання. Я дзвоню до вас з редакції, я називаюся Олеся. Так, доброго вечора, дуже приємно. Значить, відносно Гаврилюка в мене є питання до нього. То є, ви кажете, представник такий, знаєте, вісить із народу. Знаєте, нас коли сказали, каже, шукай істину в селі, простих людей. Угу. А нас то я трошки до вас маю, може вам то буде не дуже приємно. Ви знаєте, я так чомусь я громадськи постійно дивлюся. Угу. І я вважаю, що то так ви досить поважна, як то кажуть, група і поважна налічана. Але часом у вас то все починає переходити на такі трошечки, навіть не хочу слова негарно вжати. Ви стараєтеся витягнути з людини те, що не потрібно на публіку виводити. Для чого то? А що ви маєте на увазі конкретно? Ну так трошки, знаєте, по-жіночому, як то кажуть. А чому так, а що би так, а чому би так? Просто трошечки, можливо, якісь більш поважні, більш серйозні питання. Ага. Особливо навіть з Герашником, як ви розмовляли, трошки
більше, ніж треба, знаєте. Ви розумієте, що дивляться вас не тільки люди, як кажуть, хто для вас є життєвий, як кажуть, хто вас любить і хто вас розуміє, але, як кажуть, інша сторона, можливо, деяку інформацію не треба видавати, можна поспитати поза екраном, що вас цікавить. Ми, здається, про особисте життя пана Геращенка не запитували. Тобто... Я не маю на увазі особисте життя. Я не про особисте життя говорю. Я говорю про речі. Розумієте, є дещо, що не потрібно виводити на публіку. А що конкретно? Просто хотілося б, ну, раз ви вже робите зауваження, то хотілося б зрозуміти, в чому ми там неправильно поступили, в чому ми мали виправитися. А то, знаєте, розмова була годину тривала. Ви скажіть, ви так не стидайтеся, в нас тут глядачі дуже лояльні, в нас тут як велика сім'я. Я не буду ображатися на те, що ви запитаєте, постараюсь поправитися, але хоч конкретно скажіть, що вам так не припало до душі. Можливість, я правда не маю телефону вашої редакції, і я тоді би вам, як кажуть, трошки особисто. Більше. Ага. Я вам гарно дякую. Послухайте, я вам до Михайла Гаврилюка. Ви не маєте запитань? Я зрозуміла по телефону. Гаврилюкові я тільки бажаю, щоб він, як кажу, почувався як вдома, в раді, і що якщо потрібно, щоб він там наскільки можливо навів порядок. Знаєте, часом простіше людям може більше зробити, ніж він мав рацію. Не завжди освіта є показником розуму, інтелігентності, може мати 10 університетів і бути простюхом, вибачте, і хамом. А можна бути простою людиною і можна бути, знаєте, інтелігенція, то не є набуту, то є вроджене. То є генетика. То генетика. Дуже вам дякую. З Філадельфії нам телефонують. Гаврилюкові бажаю успіху. Дякую. Дуже дякуємо. Дякуємо вам і за зауваження. Ми, наприклад, насправді дуже просимо наших глядачів, так, критикуйте нас, будь ласка, ви можете критикувати нас і по скайпу, і в фейсбуці, в нас є офіційна сторінка, і в твіттері. Мене часом критикують в особистих повідомленнях, не хочуть виносити на загал, то я дуже дякую за критику, насправді стараюсь поправитися. От слово «насправді», кажуть, не вживай слово «насправді», а я далі вживаю. Вибачте, дорогий глядачу, я постараюсь поправити. Дякую, жінки. Ви дякуєте. Да, я дякую вам за вашу защиту, ви за мене захистилися. Гарно дякую вам. Добре, проста людина захищається, це дуже приємно. Михайле, от питають глядачі, дуже цікавляться, чому ви все-таки, от ви почали про Віктора Романюка говорити, про Ірпінь, і кажуть, що у вас якісь є зв'язки з ірпінськими регіоналами. То неправда? Ірпінські регіонали? Це з Ірпіня люди пишуть. О, це дуже інтересно. Я не знаю, якщо вони ірпінські регіонали. Поки я з ірпінськими регіоналами не знайомий. От, багато хто там говорить, що ірпінські вони регіонали. Ну, то не так. У мене там є друг. В даний момент ми з ним вже трохи почали працювати. Хто такий? Ну, Андрій Страховський, у мене такий там друг є. От, ну, він не регіонал, це раз. От, він людина за правду. За справедливість. Я, ну, він не регіонал, я не знаю. У мене більше там таких друзів немає. Один тільки він. Та що я не вважаю, що він регіонал. Насчет ми зупинилися, я вам казав, воно мені напомнить, про що ми зупинилися. Ми зупинилися насчет Романюка. От, іменно Народний фронт, що я став взагалі депутатом, що я балотувався взагалі. Я вам говорив, що так як балотуватися, я і не думав навіть, я знаходився в зоні АТО. От, воював там, приїхали мої друзі, в тім числі і Віктор Романюк, і каже, слухай, Міш, бо ви пам'ятаєте, ви мені задали питання. Почекайте, от ви говорите про Андрія Страховського. Ага. Він був, він в міську раду Ірпіня війшов від єдиного центру, так, було таке. І потім вони війшли в фракцію партії регіонів в міській раді в Ірпіні. Я пам'ятаю цей випадок, тому що ми це висвітлювали. От людина є, ну, була конкретним регіоналом, членом команди партії регіонів. Ви кажете, що він ваш друг. Я пам'ятаю просто всі ці події в Ірпіні, в Ірпінській міській раді. Пам'ятаю, як і партія там «Удар» Кличка також голосувала з регіоналами в унісон. Це ви мені розказали новість. Ну, одному сказати, що навіть в цім случаї, що ви все одно думку мою до нього не зміни. От, бо поспілкувався з ним. От, попрацював трохи з ним, я зрозумів, що все-таки ж це настояща людина, справжній козак, справжній козак і патріот нашої України. Тобто те, що він був в фракції партії регіонів, вас от мені каже, дивіться, що мені каже. Мені каже то, що усюду,
хоч в якій би він був партії, ну, я не вважаю, я не кажу, у партії регіонів там були усі одні, що одні негідники. Тобто там, ви мені... припускаєте, що і порядні люди були? Там? Були там і порядні люди. І кого ви порядним вважаєте, якщо на загальнонаціональному рівні? Ну, от оце Андрія в першу очередь, да, що він... Він від Ірпеня, а в, на загальнонаціональному рівні ви когось познаєте порядних? Ні, не знаю, я тим ніколи не цікавився. Саме головне, дивіться на що те регіоналів. Я знаходився, коли в зоні АТО, там я спілкувався з керівництвом. Ну, там і до мерів заходив у гості деяких городів. От, заходив до нього і каже, слухай, ну, та ж, ну що ти був регіоналом? Він каже, а по-другому невозможно було. У нас тут такий закон був, що якщо ти хочеш працювати, якщо ти хочеш знаходитися на роботі, от, ти должен вступити в партію регіонів. Коли ти в партії регіонів, ти не можеш працювати. Ви це коли... прощаєте? Я не то, що прощаю, то, там дивлячись, та ж не в кожній партії, не всі люди одинакові. Ну, є одні такі, одні такі. Але почекайте, Михайло, ви ж розумієте, що це була така загальна машина, ага, яка підпорядковувалась одній людині, і, власне, ця одна людина віддавала накази про те, що там простріли на Майдані, от вас роздягали. Ми знаємо всю цю історію. Це ж одна єдина машина. Тобто люди працювали в машині зла, як би там не було. І ця машина голосувала за закони 16 січня. Делегати були від партії регіонів зі всієї України, з Луганської, Донецької області були одні з найбільш от таких от конгломератів, цих делегатів від партії регіонів. Саме головне, дивіться, ми зупинимося на Андрієві, наприклад. Ви лише подивіться, як він туди зайшов, у цю партію регіонів. Він лише зайшов і зразу відти вийшов. Ось що саме головне, що він там довго і не задержувався в цій партії регіонів. Ну, вийшов, так, але ж був. Ну, розумієте, щоб узнати, хто є хто, наприклад, я, прежде чим сказати щось про людину, ну, зараз, наприклад, так ви може так і теж можете в опозиційний блок потрапити, в фракцію, можете? Опозиційний блок, не можу. Чого? Чого не можу? Ну, потрапити, потім вийдете. Бо поки місці нікуди не хочу потрапляти, я хочу знаходитися по мажоритарки, ні до кого не належати. Хочу послухати, хочу подивитися, розузнати, хто є. А до Народного фронту? Дивіться, що я вам хочу розказати. Так само, я поки місці ні в якій партії, ні в яку партію не вступив. Чого так? Може наступить той час, що я вступ десь у якусь партію, але поки в даний момент я не в партії, бо мені в першу очередь треба розібратися. Мені в першу очередь треба розібратися, хочу узнати, що за люди, як вони будуть працювати, які закони вони будуть приймати. Понимаєте? Перед тим, як кудись уступити, треба спочатку провірити. Як ми можемо провірити людину? Або візьми її з собою на роботу, або піди з нею повоюй. От. Коли ти з нею пройдеш ці випробування, ти не будеш знати, що це за людина, і що ти можеш з нею далі, чи може з нею йти далі, чи прикриє вона твою спину, чи не прикриє. Поки в даний момент я нічого не про кого не можу сказати, бо я ще ні з ким не працював. Коли почнеться робота, коли ми почнемо працювати, коли почнеться голосування, от, приймання законів, от тоді ми будемо бачити, хто є хто. Які ви законопроекти в Раду хочете внести? У вас були думки щодо цього? І комітет, в якому би ви хотіли давайте, працювати? Давайте, я на що цього ще думаю, роздумую, от, куди мені провідніше, в який комітет мені війти. От, я поки ще думаю, ну, коли я вже буду остаточно знати, я вам дам знати туди. Ну, може, там реформування міліції, щось? Я дам вам правоохоронні органи. Я дам знати. Я все дам знати. Ще, ще не дивилися по комітету. Поки місь, я лиш думаю, ну, не забувайте, що я ще й по АТО катаюся. Маєте, ще їжу хлопцям допомагаю. От, коли я вже... Ви потеряли, ага. Коли я точно вже надумаю, куди я хочу, де я буду працювати, я скажу, не будуть всі знати. Угу. А якщо щось не піде в Раді, ви можете там... Ну, тримаєтесь за мандат? Чи можете і скласти і назад в АТО? Дивіться далі. Якщо я буду бачити, що я не на своєму місці, що я не в своїй тарілці, що я нічого не можу зробити, що зря я там знаходжуся. А тоді я складу мандат і спокійно піду далі займатися своїм ділом. А скажіть, є ще в мене от питання до вашого, от, як вас обирали в Київській області. Ви кажете, що вам запропонували Віктор Романюк, що ви не хотіли, і тому не вдома, не в Чернівцях. Але хтось вам допомагав з кампанією? Може, Народний фронт? Дивіться, з фінансуванням кампанії? Дивіться, я вам, ми так на цьому і не договорились, не поклали точку. Приїхали хлопці до мене. От Віктор Романюк, Серега Бірюков, і, там ще Влад.
Приїхали до мене в АТО і кажуть, слухай, Міша, ну пора би вже десь йти у Верховну Раду, бо треба займатися, бо як ми бачимо, що нічого в нашій державі не міняється. Ну я сам цього бачу, що вся кров, яка пролита була, всі ті смерті, які були у нас, нічого не змінило у нас у державі. Я їм що сказав, хлопці, покамість давайте я подумаю, покамість я не хочу, вони так ні з чим від мене уїхали. От, ну, вибори то приближалися, от. Вони до мене опять приїхали і сказали, що треба все-таки рішити, все-таки ми вже й договорилися. От я кажу, ну, во-первых, у мене грошей нічого нема, ну це ж на все, це треба потрібні гроші. Що вони мені сказали? Що Народний фронт, ну, вони мені розказали, що там, хто в Народному фронті, що до чого. Народний фронт проплатить тобі штаби і проплатять тобі друк. Ну, буклетики, це все проплатять. Я кажу, ну хорошо, якщо так, давайте подумаємо, що до чого. Вони кажуть, ну от остався 95-й округ. Якщо ти хочеш, ти можеш на ньому балотуватися. По мажоритарці. Я кажу, ну хорошо, якщо так, давайте. От, так ми почали сотрудничати, зібралася у нас команда, зібралося більшість людей, було в нас на волонтерській основі. Волонтери, що ми їм не платили нічого, не просто так, вони за те, щоб все-таки були такі прості люди, як я. Вони задаром ходили, роздавали ті буклетики, за що я їм дуже вдячний, що вони все-таки вірять у мене. Ось, я їм дуже вдячний і хотів би їм побажати, щоб їм Господь Бог все-таки давав здоров'я їхнім сім'ям. А скільки вам коштувала кампанія? Якщо сказати по-чесному, я навіть не знаю. Я цим не займався питанням. Ну, а хто? Тобто хтось це все вам допомагав? Це Народний фронт у нас фінансував, давав кошти. Скільки це обійшлося, я без поняття. От, бо вам просто казали, треба поїхати, поговорити з людьми, так? Чи ви навіть не їздили, не спілкувалися? Як не їздив? Я об'їздив весь повністю 95-й округ. Ага. Ну, це мені не Народний фронт говорив, а це говорили мої козаки з нашої команди, з якими ми працювали і будемо працювати на дальніше. От, разом ми їздили по округові і спілкувалися з людьми. От, і знаю одно, що щось мені склалася така думка, що в нашій Україні одні тільки біди і нещастя. Все, більше нічого хорошого ні в кого немає. А що вас виборці питали? Просили, може, щось? Дорогу полатати там? Так, да, і дорогу полатати. І і больниців нема, і школів нема, і садиків нема. Як ви це будете вирішувати? І всього нема. Ну як? Добиватися цього всього, щоб це все було. Ну, ясне діло, ну та ж округ. Але ж робота депутата – це законотворчість загальна на благо всієї країни, а не конкретно вашого округу. Почекайте, з кожного округа є свій депутат, правильно? Так. Від кожного округу. Але робота депутата України – це ж не дорогу ремонтувати. Не вибивати гроші на ремонт дороги. Походотайствувати – раз. Прослідкувати – два. Як ні? Ну, якщо ніхто більше нікого приходиш до голови, питаєш до голови, ви робили звернення? До мерів і вище. Підходиш і знаходиш проблему. Ну, це не ти робиш, роблять твої люди. Ну, саме головне, коли ти це все контролюєш, розумієте? От недавно у нас було таке питання, мене ще ЦВК було не призначило депутату. Ну, ми вже по підсчетам голосам, ми вже знали, що я вже депутат є. І є такий у нас городок, місцевий такий, ну, селище місцевого типу, от, Чайка називається. Там є багатоетажка, 15-етажка, от, там є щось 600 квартир. Цих 600 квартир, вони вже рік не могли підключити до цього, вже люди там жили, заселилися люди, вони рік не могли підключити газ до цього будинка. От, вони рік ходили по всіх інстанціям, куди вони тільки не зверталися, вони нічого не могли зробити. І я теж до них там приїхав розказати їм, що до чого і як, ну, щоб я міг їм зробити. Вони кажуть, слухайте, Михайло, а якщо ми вас виберемо, ви нам зможете допомогти, щоб у нас у домі був газ? Ну, я сказав, ну, постараюся, ну, як-не-як, так ж ви буду боротися, так само, як ви за мене проголосуєте, так само я за вас буду боротися. Тобто такий бартер. Ну, не бартер, просто простою людиною, таким, як я був до цього, проста людина, простий козак, ніхто нікому не міг доказати. Ти куди не йшов, в які кабінети ти не звертався, тебе тако. Ну так, але ж ви розумієте, що це не робота депутата ГАЗ. А чого ні?
А що ти, я не можу допомогти? Депутат має писати закони. Депутат має писати закони. У нас хоч один депутат писав закони. У мене для законів так само у нього є помічники, які пишуть ці закони. Ви вже сформували свою команду? Якщо сказати по-чесному, ще не сформував, ну потихеньку формуємо. Буде. У нас є скайп-зв'язку глядач, давайте його послухаємо. Потім у мене є ще останнє питання, мусимо прощатися, тому що командир добровольчого українського корпусу до нас приїхав, будемо говорити з ним. Доброго вечора вам, як вас звати і звідки ви? Доброго вечора, мене звати Роман, я з міста Маріуполя. Є питання до Михайла. А трошечки нижче, опустіть камеру, тому що у вас очей не видно. Отак, добре, так, слухаємо. Такого плану питання. Михайло, дивіться, ви були на Майдані, ви героїчна людина. Слава Богу, зараз ви вже йдете до Верховної Ради. Будете якісь внесення, закони пропонувати. У мене таке питання. Ви маєте якусь думку про те, що потрібно змінити міліцейський закон, щоб не виконувалися якісь, розумієте, злочинні накази. Ви ж були жертвою, стали. Взагалі, ви опрацьовуєте цю думку, буде щось змінюватись в правоохоронній системі чи ні? А не втікайте, будь ласка. Я вас хочу ще запитати перед тим, як Михайло скаже, що там в Маріуполі, все спокійно? Скажу вам, зранку був обстріл, але ж не десь кілометрів за 30 від міста. Я живу майже на окраїні міста, і мені це добре чутно. Зараз все спокійно, спокійно. Дякую вам, Михайло. Питання ви почули, я думаю. Так, я питання почув, що я можу відповісти. Так, все треба міняти. Так само і нашу міліцію треба міняти, бо, як ми знаємо, що наша міліція... Не всі там погані люди, не всі погані, одні є погані, як і всюду. Одні є погані, одні не погані, а одні хороші. Треба все міняти. В першу очередь, я думаю, так само, як і для всього нашого українського народу, щоб вони чесно несли службу, щоб вони дорожили своїм місцем. В першу очередь, треба їх заінтересувати. Заінтересувати тим, що все-таки треба нашим воїнам, нашим міліціонерам. В першу очередь, я думаю, що треба їм підняти зарплату, щоб, як я говорив вже, щоб вони дорожили своїм місцем, щоб вони виконували свою роботу, а не думали, як би піти якусь бабку з сімочками обкласти налогом, щоб з неї мати гроші. Це все робилося за те, що, як я і говорив, за 1500, за 2000 – це... Дуже тяжко прожити, ще особливо, якщо є сім'я, це почти що нереально. Так що я думаю, що і насчет міліції теж будемо рішати, думати, як би це зробити так, щоб наша міліція, йшовши на роботу, щоб вона знала, що от я місяць відроблю, я спокійно буду, проживу, я буду мати чим прокормити сім'ю, а раз у рік я зможу поїхати на море віддихнути. А так яка нормальна зарплата для міліціонера має бути? Дивіться, нормальна зарплата. Ми зараз за зарплатами, попробуйте угнатися. За зарплатами, ми лише за зарплати, як ми бачили до цього, піднімається зарплата у нас на рубль, а ціни у магазинах піднімаються на 2 рубля. Так що тут тяжко, треба зупинити, щоб продукція зупинялася на своєму уровні. Яка нормальна зарплата для міліціонера, як ви вважаєте? Станом на зараз, на те, який зараз є курс гривні? На даний момент. Пам'ятаєте, у щура я говорив насчет 5 тисяч гривень, що це сумасшедші гроші. Що я мав в віду насчет цих 5 тисяч гривень? Я що хочу сказати, 5 тисяч гривень – це... Для села було б нормально, що у селі отлично, бо в селі ти маєш ще свій огород. Але Мустафа Найєм, який почав цю тему, він говорив саме про Київ. Про Київ. Дивіться, що далі. Я просто хотів, щоб за цих 5 тисяч, усі чиновники, усі депутати, щоб усі мали по 5 тисяч гривень і не більше. Щоб вони мали іменно 5 тисяч гривень. І щоб вони почали жити, щоб вони почали кормити, прокормлювати свою сім'ю. І щоб вони попробували вижити хоч один місяць за 5 тисяч, щоб більше ніяких доходів у них не було. Тоді я думаю, що вони почнуть думати. А міліціонер скільки має бати? Я думаю, що якщо наша міліція буде мати 10 тисяч гривень на даний момент,
на даний момент, я думаю, що вони ще зможуть жити і зможуть існувати і втримати свою сім'ю. Ви собі уявляєте, які це гроші з бюджету і що про вас? Та про вас гірше будуть говорити, ніж за Мустафу, який сказав, що для депутата треба 5, ну, а ви вимагаєте від міліціонера 10. Депутата, дивіться, депутата. Ні, Мустафа говорив, що на 5 тисяч гривень нереально вийшли. Так, це нереально. Я би хотів, щоб кожен депутат попробував це. Якщо вони попробують за цих 5 тисяч гривень прожити, прокормити свою сім'ю, одіти жінку, одіти дитину на бензин і на все остальне. Ну, вони попробують за цих 5 тисяч гривень. Я думаю, що якби вони попробували, якби вони почали жити за це, тоді у нас і у нашого простого народу, це, розумієте, це вони поживуть тим самим простим життям, як проживає наш український народ. Ви де будете жити? В готелі «Київ»? Ні, я від готелі «Київ» відказуюся. А де будете жити? Не знаю, побачимо. Я поки не знаю, але побачимо. Не в Маріїнському парку, я надіюсь. Маріїнська, а що, і там можна розкинути палатку і жити собі, що? В наметі будете жити? Ну, на роботу далеко не треба буде ходити. Останнє питання в мене до вас таке. Дуже і дуже просте. Насправді, що для вас демократія? А для вас що? Ні-ні-ні, я тут журналіст, я тут задаю запитання. А я хочу знати вашу думку. Ні-ні, давайте я спочатку вашу, а потім ви мою. Ну, демократія, ну, розумієте, що таке демократія? Демократія – це то, щоб людина була демократична, далі, любила свою Україну, свій український народ, і жила для того, щоб піднімати нашу Україну з тих руїн, в яких вона зараз знаходиться. І демократично рішати всі питання. От. Я вважаю, що демократія – це то, що повинно бути у кожній людині, яка повинна, навіть проста людина, піднімати. Бо всі чекають, що демократія, демократія демократично підніме нашу Україну, демократично надіються на те, що депутати повинні все зробити, починаючи навіть з простої людини, з простого селянина. Чим дочекатися від вищих стоящих органів, треба чекати з себе, знизу. Для вашої демократії? Я залишу цю думку про собі, тому що ми задаємо запитання до студії, журналісти задають, а не відповідають. Я притримуюсь цієї позиції. Тим не менше, Козак Гаврилюк був в нас в студії. Дуже дякуємо, що ви прийшли до нас. Чекаємо на ваші законотворчі ініціативи, законодавчі ініціативи, перепрошую, чекаємо, будемо слідкувати за тим, до якого комітету ви приєднаєтесь. Ну, найцікавіше, ми будемо слідкувати за тим, як ви живете на 5 тисяч гривень і де ви живете на ці 5 тисяч гривень, чи знімаєте ви житло, чи живете в Маріїнському парку, чи ще десь. Думаю, життя Козака Гаврилюка, депутата, буде дуже цікавим, і журналісти будуть за ним пильно стежити. Дякую вам, що були з нами. Без 5 хвилин народний депутат Козак Гаврилюк був на студії.